Два контрольно-пропускні пункти на Закарпатті у рамках міжнародного проекту USAID буде модернізовано. Мова йде про митні пости Ужгород і Лужанка. Так, на кордоні із Словаччиною планується заміна існуючих приміщень без розширення кількості робочих місць для прикордонників і митників. Орієнтовно з 12 лютого на пункті пропуску Ужгород-Вишнє-Нємецьке і до завершення робіт буде змінено порядок оформлення легкових транспортних засобів. Розроблено відповідну схему руху і всі пасажирські авто направлятимуться на вантажний термінал. Було прийнято рішення на рівні митниці та прикордонного загону перенести оформлення легкових транспортних засобів на вантажний напрям. Будуть виділені окремі смуги руху для здійснення прикордонного контролю легкових транспортних засобів на виїзд з України та на в'їзд в Україну. І організовано взаємодію з представниками Національної поліції, вони нам дещо допоможуть в направленні легкових транспортних засобів на вантажний напрям, оскільки там відповідно до організації руху потрібно буде встановити додаткові знаки, щоб люди бачили, куди їм необхідно їхати. Це стосується виїзду. Що стосується в'їзду, наші прикордонні наряди будуть відповідно направляти транспортні засоби на відповідну смугу руху. Така реконструкція триватиме приблизно до 2 тижнів. За словами прикордонників, пропускна спроможність легкових транспортних засобів на пункті пропуску Ужгород-Вишнє-Нємецьке достатня. Але в разі необхідності розгортаються мобільні наряди. Також у межах міжнародного проєкту на КПП буде облаштовано нові санітарні приміщення. У разі необхідності, якщо є різке накопичення пасажиро-транспортного потоку, ми додаємо прикордонні наряди, тобто в нас є можливість забезпечити переносні робочі місця для прикордонних нарядів з планшетами. В принципі, якщо збільшується різко пасажиротранспортний потік, ми забезпечуємо у разі необхідності це все. По санітарним умовам також планується заміна санітарного приміщення. На Лужанку вже доставлено 10 нових модульних будиночків. Частина із них піде на заміну існуючих приміщень, решта – на облаштування додаткових робочих місць. На період монтажних робіт рух транспортних засобів і пасажиропотік буде здійснюватися у реверсному порядку. Водночас прикордонники сподіваються, що проведення робіт не вплине на створення черг на кордоні, а по їх завершенню пункт пропуску матиме не лише охайніший вигляд, а й суттєво збільшиться пропускна спроможність. Наразі за добу через Лужанку проїжджає близько 1000 транспортних засобів і вдвічі більше пасажирів. Що стосується міжнародного пункту пропуску Лужанка, в нашому випадку це буде дооблаштовані робочі місця додаткові на в'їзному напрямку. Станом на сьогодні ми маємо 2 модульних будиночки, тобто один для інспекторів митниці, один для прикордонників. Після проведення цих робіт будемо мати 2 в'їзних модульних будиночки для прикордонників, відповідно, два для митників. В свою чергу це пропускна спроможність збільшиться, відповідно, кількість робочих місць облаштованих, ну і якість організації несення служби. Комфортні умови, відповідно, зовнішній вигляд статичний, особи, які будуть перетинати кордон, тобто будуть бачити, як воно виглядає. Я так думаю, там будуть встановлені кондиціонери, додаткове обладнання, відповідно. Загалом на територію області доставлено 34 нові модульні будиночки, які буде розподілено між пунктами пропуску у залежності від стану інфраструктури та потреби у збільшенні пропускної здатності. Орієнтовно всі монтажні роботи на КПП планують завершити до кінця березня.